Михайло Іванович Левер – знана на Тячівщині людина. Свого часу він працював в органах внутрішніх справ. Пройшов шлях від дільничого міліціонера до начальника Тячівського районного відділу внутрішніх справ. Полковник міліції у відставці. Згодом очолював Тячівську районну держадміністрацію. Є депутатом Закарпатської обласної ради. Його шанують люди, адже Михайло Іванович доклав чимало зусиль для суттєвого покращення соціально-економічного розвитку Тячівщини. Нещодавно Михайло Іванович очолив Тячівське міжрайонне управління водного господарства. На початку тижня він відзначив свій день народження у новому колективі. Колеги вирішили привітати його в нашій програмі. За незначний проміжок часу вони встигли оцінити його як мудрого, толерантного і далекоглядного керівника та чуйну людину. Колеги зичать іменинникові міцного здоров'я, щастя, благополуччя, значних успіхів у щоденних справах та починаннях. Нехай вас підтримують і надихають рідні люди, розуміють і допомагають однодумці. Минають негаразди та непорозуміння. Доля ж збагачує життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. Здоров'я міцного на довгі роки! Щиро бажаємо вам, залюбки! Хай доля дарує щастя до віку, достатку і миру у домі без ліку. Калиною радість душі хай квітує, сопілка любові хай серце хвилює, а роси ранкові безмежно і щиро щоденно дарують наснагу і силу.